Nice to meet President you. Jim Himes. Very nice to meet nice you. Nice to meet you, Jim. You're welcome. Thank you. Thank you very much. Thank you so much. Nice to see you. Yeah. Hello. Morning. Good to see you. Good to see you, too, please. Thank you. I'm the president of Capital Aspect. Yeah. Hello. It will be easier and more quick. Шановні панове конгресмени, сміливий крок представників міста Лихи, чи буде у вас можливість побачити інші міста, але Сполучені Штати Америки роблять для України. Хочу подякувати за підтримку і підтримувати, бачить в Україні сьогоднішнє і майбутнє. Також Сполучені Штати Америки допомагають нам об'єднувати світ Байдена, Білого Дому і, а вже ж, підтримку суспільства. Хочу цей фідбек, ви про це набагато більше знаєте. Бо військовий повинен думати, що він не повинен думати, він повинен думати, як деокуповувати територію своєї землі щодо ситуації на фронту. Сьогодні ми бачимо кроки вперед, трішки було уповільнено, але зараз я думаю, що сказати, що фронт великий із наступальними нашими місіями і де. Шановні панове конгресмени, хочу подякувати вам за візит. Для нас це дуже важливо, особливо зараз, в момент, коли летять ракети, летять іранські дрони, такий сміливий крок представників американського суспільства, американської влади, які говорять тільки одне, що Сполучені Штати Америки є нашими стратегічними партнерами. Дякую вам за цю підтримку. Я не знаю, який час ви вже знаходитесь в Києві, столиці, чи буде у вас можливість побачити інші міста, маленькі міста в Київській області, які були деокуповані. Тим не менш, хочу вам сказати, що ми поважаємо все, що Сполучені Штати Америки роблять для України. Ми хочемо подякувати за підтримку двопалатну, двопартійну, підтримку Конгресу Сполучених Штатів, особисту підтримку президента Байдена, Білого Дому і, а вже ж, підтримку суспільства Сполучених Штатів, американців. Ми розділяємо спільні цінності, за них воюємо. Я думаю, що саме це, демократію, свободи, Сполучені Штати і підтримують, і бачать в Україні сьогоднішнє і в майбутнє. Але на цьому шляху нам потрібна підтримка, підтримка акумульована, об'єднана усього світу. Сполучені Штати є лідерами в цій підтримці, ми за це вдячні. Також Сполучені Штати Америки допомагають нам об'єднувати світ, об'єднувати Європу також в цій підтримці.